15 липня 326 народних депутатів Верховної Ради України проголосували за призначення чергових місцевих виборів у 2020 році на неділю 25 жовтня. Тож розмову з почесним громадянином Сум Анатолієм Єпіфановим ми присвятили саме темі проведення місцевих виборів. Згадаймо, Єпіфанов як перший представник президента України керував Сумщиною з 23 березня 92-го року до липня 94-го. І вдруге з 7 липня 95-го по 8 травня 98-го. Працював з трьома президентами України – Кравчуком, Кучмою, Ющенком. Тож із досвіду власної багаторічної управлінської діяльності насамперед розмірковує про важливість системних державних понять. По ідеї, вибори треба проводити, тому що в нас все-таки є конституція, яка чітко определяє строки. Якщо не проводиш, треба міняти конституцію. Хоч ми конституцію таку зробили, що її міняють депутати. Я говорив, ще раз повторяю, конституція була повинна прийнята на референдумі народному, як у других країнах. Тому не будуть міняти. В Америці не міняють ніколи в житті, там якісь статті за все существування Америки. А в нас депутатський корпус прийде, щось не понравилось, давай поміняємо то, поміняємо то. Так як ми говоримо, поміняємо. В конституції записано, що в нас освіта безплатна. В конституції записано, що на лічення безплатно. А все воно платне і там, і там, і там. Значить, ми нарушаємо принципи Конституції, і люди, які нарушають, нічого не відповідають. Тому що фінансувати державу, мабуть, вже не в стані ні освіту до пуття, ні здравоохранення. І буде потрібно все думати, і реформи там робити, і освітянські, і здравоохранення, тільки не ті, що вони зробили. Медицина повинна бути страхова, і вона повинна накоплюватися поколіннями всіх цих питань. Що по виборах, вибори проведуть. Ясно, що начудачили і при Порошенку, децентралізацію почали займатися, але ніхто не назвав, що він такий. Нема ніде, щоб сказати, от отсюда починаємо, от тут кінчаємо. От таке в нас буде потім. Ніхто. Давай зробимо громади, давай змінимо райони, давай територіальну устрій поміняємо. І кожен, хто придумає на якомусь етапі времени, вставляє свою вставочку в цю децентралізацію. Реформа децентралізації, яка очікувалась поверне громадам реальне самоуправління, себе поки що не виправдала, переконаний Анатолій Єпіфанов. Об'єднані громади співіснують зараз із огризками територій колись 18 районів Сумської області. Модель укрупнення районів, що запропонована натомість, уже сьогодні нагромаджує купу проблем. Це й економічна та фінансова неспроможність і незручності для людей, жителів цих територій. Я говорив, ще раз повторяю, що місцеве самоуправління було в 1994 році. І воно було почти роки повністю. Поки Мороз, який був головою Верховної Ради, який йшов за це самоврядування, не здався товаришу Кучмі, президенту. І вони зробили. Тоді називалася голова Ради, то що треба, що зараз мечтають, і голова виконкому. В одних руках. І народ за них проголосував і вибрав собі достойно. Так от, і тоді він став вже голова адміністрації, і в ітогі голова ради, вибраний народом, остається, а адміністрація назначається вже президентом. Тобто це централізація. І формування бюджету тоді було, так як потрібно, 60-70%. Доказав ти, осталось собі, що заробив зверху, все твоє. Тоді є смисл займатися, ні одному міському голові нема смисла займатися економікою. Тому що, якщо він не зробив, однак гроші централізовано заберуть Київ. А потім будеш бігати і субсидіями, субвенціями ти будеш віддавати. І хто умний, то хорошо проб'є коридори власті, хто договориться, то раніше за бутилкою дрябінки можна було все рішати. Сіжать тоді чемодан грошей, везти зелененьких. І то не все рішить. Вибори не можна проводити, якщо не буде, якщо буде продовжатися централізація. Тобто децентралізація. Змінює територіальний устрій, то-то. В Сумській області планувалось 5 районів. Значить, буде 5 тільки рад і 5, не вірно, адміністрації буде. Виконком, або адміністрація. Ну, ясно, що обласна рада і обласна адміністрація. Хоча мечта була, що буде обласна рада, була виконком в цих питаннях. А теж говорили, що буде представник президента, префект його називали, який буде контролювати законодавчу базу від імені
президента от імені Кабінету міністрів, тобто виконання всіх законів, які повинні виконуватися на тій людовій території. І, як говориться, і приймати свої рішення, які там права дадуть, друге питання. Чи через правоохоронний орган, чи через офіс, чи через президента, чи через Кабмін, ну це вже друге діло, як вони зробили. Тобто у нас ні одно, ні друге не доділено, не зроблено. Тому 25 число – це будуть обикновені вибори, як ці завжди були. Будуть вибрані депутати райони, будуть вибрані обласні депутати, будуть вибрані, наверное, ж, міські депутати, міський голова на старій основі. Так я думаю. Хоча до пуття ніхто нічого не може сказати. На цьому тижні вони хотіли виборчий кодекс міняти. Ну, поміняють, дай Бог, що вони там поміняють, буде ясніше. Тому це обикновення виборна кампанія, сроки, які потрібно робити по Конституції. 16 липня народні обранці в парламенті ухвалили зміни й до деяких законів щодо вдосконалення виборчого законодавства. Голова Верховної Ради України Дмитро Разумков припустив, що за новий виборчий кодекс в цілому вдасться проголосувати до осені. Але не вдаючись до глибокого аналізу цього питання, Анатолій Єпіфанов концентрує увагу на питанні якості вибору кандидатів до місцевих рад, що залежить від людей. Хто вибереться? Вибереться той, який народ уже сьогодні немножко другий став. Сьогодні вже, як називається, буду голосувати за того, голосувати, тому що не люблю за цього, як президентське вибиралося. Голосували не за Зеленського, голосували за проти Порошенка. Я думаю, що народ вже пора думати на всіх рівнях, і маленьким, і стареньким, і середняньким. Іначе, якщо ви так голосувати, буде так жити. Достойних треба вибирати місцевих. Місцеві влади сьогодні, якщо б хорошо побудувати область, обласну раду, побудувати виконком обласний, чи як це буде, як зробити районів сильних людей, все-таки вони мають сьогодні права більше, ніж раніше. Тому що громади сьогодні существують вже, нікуди не дінеться. І практично вони сформовані по всій території області і, мабуть, України. Ну, я знаю, по своїй території вони закінчать формування громад вже. Тобто все ясно, все понятно. І права їм дали. Є в них і права. Як управляти економікою, управляти це. Головне те, що в деяких громадах захотіли б самостійності, а економіка слабовата. Там, де є производство, виробництво, там, де є, ну, земля всіх є, там ще воно покрупніше, посильніше буде. Там, де одна земелька, звісно, вони слабенькі. І тому що налог, який платиться за землю сьогодні у місцевий бюджет, то копійки. В порівнянні з тим, що повинно бути. Тому я говорив, ще раз повторяю, що поки реформа земельна не буде зробити, а реформа земельна – це не те, що вони ринок приймали, говорив, ще раз повторюся, то земля повинна бути товаром. А товаром треба оцінку зробити. Це державне питання, виділити треба гроші і зробити оцінку землі, інвентаризацію її. І тоді громади будуть крепкі на містах. І райони будуть, якщо остануться, та й область. Тому що в нас, крім землі, вже нічого немає. У нас промисловість практично на нулю. У всіх питаннях ми, за жаль, не виробляємо область, а область, яка поставляє сирьо для Європи і для інших країн. Так почитайте, 7 видів це діло. Перший йде олія, кукуруза, зерно, і пішло. А все це потрібно було тут переробляти і робити глибоку переробку, продавати товар. Як потрібно. А то, може, і помідори тягнемо, і яблука, і чеснок з Китаю, і вже дожились до ручки, як будто свого немає нічого. А свого немає нічого, тому що неправильно управляємо. Виборча кампанія, яка пройде, це просто вона пройде, як полагається, по Конституції. Підберуть більш нормальних людей, не по політичним уклонам, не на нове обличчя, а підберуть професіоналів туди. І народ хай підбере до себе тут в район, чи в це, щоб він заслужений був чоловік, що він знає діло, він може захистити своїх виборців, доказати на всіх рівнях. А щоб доказати, повинна бути головка на плечах, умна, а не нове обличчя. Хай вона не нове обличчя, хай старе, тільки щоб в голові щось було. Туди буде порядок. Ну то, що реформу робити адміністративно, їм треба, тільки не так, як вони зробили. У нас є там 5 прохідних партій, якщо парламентські вибори, бо вони пройшли б сьогодні. Місцеві вибори, мабуть, засвітяться і другі партії, може таке місцеве де значення і ще не розкручення. Я б хотів не те навіть сказати, то що райони, якщо б райони ще доведуть,
то вони, в принципі, потеряють всі ніді управління. Ну, як можна, наприклад, Ярком такому, свої п'ять районів Недрогайська. Район Недрогайська входить в Ромський район і в Ромни. Є Вольшана, який десь, зараз скажу, 50, десь за 100 з чим-то кілометрів до Ромнів. Ясно, що якщо в Ромнах буде ето, то Недрогайської школи, тобто не школи, а лікарні не буде. Лікарня буде районна там і сильна опорна лікарня. Воно не повинно так бути. Тепер треба комусь їхати, аж туди лічитися, чи консультуватися, чи що-нібудь робити. Ділять за якісь шиші, які стоїмость транспорту і все. І де-то бабушка чи дедушка поїде туди своїми копійками пенсіонними. Це питання. Це не продумано, нічого не зроблено. Якщо вже ви думали, то ви повинні розставляти на рівні теж Недрогайлова ту саму опорну больницю і підтримувати її. Ну, щоб її підтримати, її треба кормити. А щоб її кормити, треба з бюджету давати. А сам район, в такому виді, як він є, він вже видержати тим лікарням не зуміє. Тому що друге формування буде бюджет. Тобто, навіть на цьому прикладі, вже не говорю за школи, вже не говорю за пенсіонні діла, соцобезпечення, де люди кожен день мотаються, і повинні і консультуватися, і перевіряти, захищати себе. Тобто мотатися на такі длінні розстояння. І тому це не продумано, не зроблено. К ній дуже реформі це готовиться було дуже-дуже серйозно. І тому я вважаю і бачу, що не робити не можна цю реформу, а вибори пройдуть як обикновенні вибори. Звісно, появляться нові люди, появляться. Тому що на прикладі останніх цих років всі себе показали. І тому я думаю, що народ вже нас зрозумів. І коли буде хоч собі вже вибирати депутата, депутат, якого вибирає він у Києві туди, парламент, це не його депутат. Він його раз в год побачить, то відчитається він на участки, все. А вони там сидять, роблять свою справу, займаються своїм ділом. А місцевий депутат, у нього він на глазах кожен день. І тому думайте, кого будете вибирати.